Тому краще, щоб не було потім в майбутньому різних помилок і відсутності контролю і вже корекції, можливість попробувати дати дітям шанс, можливість зараз бути в іншому середовищі, подивитися, як вони реагують, як вони поводяться, дають собі ради самі, чи треба їм допомагати, і тоді вже після 11 класу батьки будуть спокійніше відпускати своїх дітей десь далеко. От такі були перестороги щодо, можливо, що ще маленькі діти. Знаєте, з одного боку добре, що хвалять, але з іншого боку, чому ж тоді відправляють до репетиторів, якщо все так добре? Можна собі замислитись над цим питанням. Добре, тішуся, що хвалять. Тобто наші заклади освіти в кожній школі батьки хвалили. Тобто це добре. Ну, як для міського голови, ну це прекрасно. А ще момент з початковою школою. Початкову школу залишили, вона далі працює. А куди діти підуть після 4-го класу? Після 4-го класу станом на сьогодні в... Два класи йдуть в 12-ту школу, один клас йде в 8-му школу. На наступний рік, я думаю, що буде відділ освіти збирати директорів шкіл, які є в тому районі, і будуть узгоджувати, які класи куди будуть переходити. Але це вже буде виключно питання начальника відділу освіти, директорів шкіл, де буде вільні, ну і батьків, в яких школах будуть вільні можливості там кабінетів, де розмістити, туди і будуть приходити. Тобто вчителі 11-ї школи можуть бути спокійні хоча б на рахунок того, що вони продовжують працювати в тому закладі, в якому вони працювали, і роботу не втрачають. У мене була з ними зустріч, ми узгодили всі ці моменти. Я запитав, чи є до мене претензії. Претензій не було. Тобто я розказав своє бачення виходу з тої ситуації. Тобто немає ні приватизації жодного навчального закладу, ні закриття. Просто всім треба буде працювати в тому напрямку, щоб діти хотіли йти до них. Тобто зараз буде конкуренція між закладами, щоб діти хотіли йти туди. І тут вже йде професійність вчителів, відношення до роботи, ну і так далі. Цікаво, що не дійшло до того, що батьки за своїх дітей підписують угоди з вчителями, так як зараз підписують їх з лікарями. Так? От в теорії таке, можливо, могло б бути, але його не відбулося такої речі. Ми ж знаємо, що коли формуються перші класи, навіть в кожній школі, батьки йдуть до конкретного вчителя, першочергово. Якщо там в нього є, бо розказують BBC, та? От він добре вчить. Тому десь так, це є. Чи є запитання, друзі, у вас? Якщо є, то давайте, це вже буде останнє запитання. Якщо хтось ще бажає, і в нас ще тут таке трохи не по темі, але я думаю, що стосується молоді, це коли буде збудований скейт-парк? Для того, щоб побудувати скейт-парк, треба, щоб та фірма перша нам його привезла, обіцяла в кінці травня, не перенесли на середину червня, мають привезти все устаткування і обладнання, яке має бути встановлено. Позавчора, в середу, це 10-го червня був оголошений тендер на ремонт покриття, на якому буде встановлено скейт-майданчик. На тендер він є оголошений. Ну, умовно, місяць часу має відбутися вся процедура. Тоді виконавець, я думаю, ну, тиждень часу він відремонтує те покриття, яке визначили діти, де має він бути встановлений, і після того буде встановлений. Плануємо, що влітку він буде там розміщений. А ще, будь ласка, планується, зараз, ну, секунду, це планується біля стадіону «Шахтар» на площадці, яка використовувалася раніше під парковку. Так захотіли діти, які займаються якраз скейтбордами і на велосипедах, які виявили бажання саме там. То це на території стадіону? Біля трибунного приміщення, де закінчуються корти, за кортами в цьому районі. Ну, тобто орієнтир – це корти, біля так. кортів. Ну, це не зовсім питання не по темі, бо щоб гарно навчатись, треба і добре відпочивати. Надя, якщо ще є запитання в Zoom'і, то ми ще чекаємо. Немає запитання. Якщо немає запитання, думаю, можна завершувати нашу сьогоднішню зустріч. Я дуже дякую Андрію Івановичу, що сьогодні так детально і ґрунтовно про все нам розповіли. Думаю, батьки, старшокласники, які дивилися цей прямий ефір, дуже багато для себе нової інформації почерпнули, деякі міфи розвіяли, у чомусь пересвідчились та переконалися. Дякую колегам, дякую Надії Зеницькій, начальниці міського відділу внутрішньої
інформаційної політики, яка вела власне Zoom-конференцію. Дякую колезі Андрію Дікальчуку за цікаві питання. І дякую вам, що цілу годину присвятили сьогодні перегляду нашого ефіру. Тож, всім на все добре, будьте здорові і бережіть себе. Привіт, друзі! Нарешті, тільки тепер можу впевнено сказати, літо почалося. Ну, чи з запахом черешень, а у серпні з виноградним. Пора, коли мрії збуваються і закохатися можна раз і на все життя. Нові зустрічі, нові відчуття і нові люди в нашому житті. Хоча, скажу вам, є такі люди, з якими ми втрачаємо час. А є такі, з якими позбуваємося відчуття часу. Хай у вас будуть лише такі моменти, після яких хочеться поставити знак оклику, а не три крапки. Фантастичного літа побажаю вам, ведуча програми «Вітань свято у хату» Ірина Булка. І, звісно, про цікаве на початку. 9 червня друзів збирав онлайн, бо зустрічі в рамках карантину все ж відкладаються на потім. 9-й день літа нам подарував свято друзів. Ви не забули привітати своїх рідних? Забули? Ну то не біда. Ще є одне свято – про запас. 30 липня. Запишіть Міжнародний день дружби. І головне – не прогавте. 14 червня – день людей, які в буквальному розумінні готові віддати останню краплю крові заради благородної справи. В Україні – день донора. А ще маємо в неділю свято нове і сучасне – Міжнародний день блогера. Та у нашій країні святкують День працівників текстильної і легкої промисловості. У цьому випуску побажання полетять до винувацій свята з міста Червонограда та села Смиків, що на Сокальщині. Сідайте зручніше, буде яскраво і тепло. Нагадаю, програма «Свято у хату» виходить в ефір за підтримки інтернет-провайдера «Цифрові рішення». Скільки розкішного літнього тепла подарував нам цей тиждень. Сонця багато, вихідних багато, а від того й усмішок багато. Дощів, до речі, теж вистачало, але саме вони нас змушують зрозуміти одну цікаву фразу. Яка різниця? Тепло на вулиці чи холодно, коли у твоїй кімнаті впродовж цілого дня живе веселка? Ці слова дуже добре розуміють ті люди, вдома яких тихо не буває, бо поруч ростуть, бігають, сміються, співають, пищать і башкатують маленькі промінчики. Так, завжди з сонечком, завжди з сміхом і радістю починається ранок у сім'ї Лінійських з Червонограда. У цій щасливій родині у любові зростають два сонячні промінчики, два синочки. І от на початку літа молодший Юліан святкує маленький ювілейчик. Тож вітання зі смаком цукерок і шоколадних смаколиків летить у наше місто до любого синочка, братика і онука Лінійського Юліана з п'ятиріччям, яке він зустрів 9 червня. Вітають усією сім'єю! Юліанчику, побажання дарую тобі мама Марія, тато Ярослав і брат Юрчик. Звісно, до щирих слів приєднується бабуся Дарія, дідусь Ігор, бабуся Оля, дідусь Ярослав, хрещені батьки Наталя і Юрій, тітка Таня з чоловіком Степаном та сестричка Мартуся і братики Владислав і Макар. Чарівний день сьогодні в тебе. Радій, святкуй, стрибай до неба. Яскравих усмішок та сміху. Здоровим будь батькам на втіху. Бажаємо стільки подарунків, скільки в альбомі є малюнків, щоб ти отримав, про що мрієш, і мав все те, чому радієш. І з днем народження, дитятко, миле наше янголятко. Хай життєвий шлях твій буде тільки там, де добрі люди. Доля щастя посилає, Бог від зла оберігає. У здоров'ї мирі жити, розвиватись і любити. Юліанчику, рідні так тішаться тобою. Вони чудово знають, що час мене дуже швидко і так непомітно, і водночас бігом ти виростеш і житимеш своїм життям. Але у ці дні мамі, татові, бабусям, дідусям так хочеться, щоб ти якнайдовше був тим маленьким смішним зайчуням, хлоп'ятком непосидою. Виростай, козаче, добрим, щедрим, розумним, з любов'ю до батьків, сім'ї і Бога. З п'ятиріччям вітання линуть у Червоноград до Юліана Лінійського. Цілунки і обійми дарують тобі хлопчику мама Марія, тато Ярослав, брат Юрчик і, звісно, до щирих слів приєднуються бабусі, дідусі, хрещені батьки і тітка Таня зі сім'єю.